варто перш за все сказати, що історія і її божественна покровительниця, хто божественна покровительниця нашої історії? Кліо. Кліо, яка насправді не Кліо, а Кліо в грецькій мові, в іменах жіночого роду, які закінчуються на «о», наголос припадає на останній склад. Але вона навіть не Кліо, вона взагалі Клейо. Тому її називаємо на новогрецький манер Кліо, ще змістивши наголос, як нам здається, зручніше для нашої вимови і для нашого вуха. Так ось, оскільки ми знаходимося в нашому археологічному музеї, у наших друзів, які люб'язно нас згодилися тут прийняти, то насамперед зауважимо, що богиня Кліо, чи Клейо, чи Кліо, кому так краще, мешкає у кількох інституціях. Вона мешкає в університетах, які навчають студентів історії, які долучають студентів до вивчення давнього минулого людства, а якщо точніше, які долучають студентів до розуміння, що таке сьогоднішнє людство на загал. І кожна його частинка, кожна громадянська община, кожне громадянське суспільство чи кожна держава, що вони собою являють, чому вони такі, як є, який шлях вони пройшли, перш ніж стати ось такими. По-друге, муза історії Кліо, чи Клейо, чи Кліо мешкає в архівах. В архівах, які є скарбницями наративу, писаного тексту, оповіді про те, що відбувається тепер, фіксації важливих подій у документах, у спогадах і так далі. І по-третє, музей історії Кліо, Клейо, Кліо мешкає в музеях. В музеях, які є притулками для артефактів, і не тільки для артефактів. Вони є притулками для того, що означає артефакт у властивому значенні цього слова. Артефакт – це фактом щось зроблене. А арт – це арс артіс. Це ремесло, але це і мистецтво. Артефакт – це все, що зробили люди впродовж своєї історії і опікуються зберіганням усіх сукупностей, всього, що створено людством на загал. І кожною частинкою цього людства в окремості опікується цим музей історії Кліо, у якої ми сьогодні в гостях і знаходимося. Але оскільки у нас тема звучить античний поліс, і не просто античний поліс, а античний поліс – це ти, то ми скажемо, що у музеях зберігається серед іншого, в наших українських музеях,
в наших київських музеях зберігається серед іншого і розмаїття артефактів античної греко-римської цивілізації. Греко-римської цивілізації, яка стала одним із наріжних каменів для заснування і утвердження у подальшому європейської цивілізації, Європи в її цивілізаційному вимірі. Це важливий наріжний камінь того храму, який сьогодні збудований на античному греко-римському підґрунті. Основою ж греко-римської античності, основним явищем, основним феноменом греко-римської античності є античний поліс, античний грецький поліс, якщо взяти елінський вимір цієї цивілізації, або ж римська цивітас, якщо взяти римський вимір греко-римської цивілізації. Спільним для них є той факт, що у межах античного поліса уперше людству була явлена, послідовно втілена у всіх сферах життя свобода. Саме в межах поліса, саме в умовах поліса була утверджена економічна свобода вперше в світовій історії. Економічна свобода вільного виробника і вільного підприємця, який вільно розпоряджається умовами і результатами своєї праці. В політичному відношенні, у Першій світовій історії, була явлена людству свобода не підданого, а громадянина, який є членом суверенного народу, який входить до складу суверенного народу, що як владика, як господар, як володар сам ухвалює закони, сам обирає посадовців, які від його імені упорядковують побіжні справи, сам приймає звіти від цих посадовців і сам вирішує усі питання найважливіші політики як внутрішньої, якщо модернізувати все це поняття, так і політики зовнішньої. Античний поліс – це ти, тому що уся сучасна європейська і світова цивілізація базується на тих принципах, на тих здобутках, які належать до античної греко-римської цивілізації. А основним феноменом, основним явищем античної греко-римської цивілізації є античний поліс, у якому кожна людина, кожний громадянин може сказати: держава – це я. Держава – це ми, а не відірвана від нас влада. Великий принцип, який був сформульований у межах греко-римської античності і уможливлений існуванням держави і державності у формі грецького поліса.